Нещодавно я зависав зі своєю улюбленою комахою, і щоб зробити той вечір прекрасним по максимуму, я переглянув Шрека. Останнього разу я його дивився хезе коли, я взагалі другу частину більше люблю. Відповідно, деякі деталі сюжету я не пам'ятав, а деяким взагалі не приділяв уваги, коли дивився, будучи дитиною. А як відомо, мозок під особливим сп'янінням чіпляється за будь-яку хрінь і розкручує до абсурду, додаючи нових сенсів, які тверезим і не додаси. Враховуючи мемність фільмів і самого персонажа Шрека в інтернетах, які породили нову хвилю популярності і безліч аналізів глибини і дорослості, мультика з кумедним зеленим огром, що висміює канони і кліше усіляких казок, при цьому все одно подекуди слідуючи ним, впевнений, що і мої спостереження не є унікальними, і хтось вже встиг ними поділитися і обсмоктати. Але мені похуй. Ми будемо рухатись від найбанальніших до менш очевидних деталей, які можна було пропустити під час перегляду. Що перші, що другі, мені тупо мозок винесли. Не гарантую, що це буде і з вами, але все ж пропоную після цього відео переглянути мультфільм з новим контекстом. Або останні сп'яніння. Ерекція лорда Фаркуада. Коли Фаркуад дивиться на магічному дзеркалі портрет Фіони, у нього виникає ерекція. Перфект. Здавалось би, ну прикол для дорослих та й все. Але, по-перше, тіп постійно знову і знову просить показати цей портрет у дзеркала, який явно від того не кайфує, що робить цю сцену якоюсь особливо хворою. По-друге, стає кумедно, коли усвідомлюєш лордів розмір статевого хуя. Який навіть одіяло не зміг припідняти. Не те, щоб я часто думав про розмір статевих хуїв у різних людей і персонажів. Хоча сумніваюся, що таку деталь могли б додати в дитячий мульт. Інше діло – натяки. Харасмент драконіхи. Продовжуючи тему похабщини, в епізоді порятунку Фіони, коли Віслюк очаровує драконіху і вона, типу, пропонує зайти до неї на чай, вона безпардонно і без згоди Віслюка починає йому смоктати, звичайно, тримаючи зоровий контакт. Усі ми в свій час обжартовували те, що Віслюк переспав з драконом, породивши здорове або майже потомство, не розуміючи, що статеве життя різних дорослих створінь – це їхня особиста справа. Ну а тепер зрозуміло, що окрім природньої жаги до розмноження, цим двом притаманна і жага до пристрасних прелюдій і оральних пестощів. Тим не менш, я не задоволений і обурений такою демонстрацією жіночої сексуальної зрілості і енергії. Подібне завжди має відбуватися за взаємною згодою, як би сильно жінка не хотіла б відсмоктати свій, я сказав свій, я мав на увазі мій член. Я проти жіночого сексуального насильства, що давно є серйознішою проблемою у людському соціальному середовищі, на рівні зі світовим голодом, існуванням деякої країни і музикою Arctic Monkeys. Блять. Ненавиджу нахуй. Дівчата, будь ласка, не травмуйте хлопців, питайте дозволу. Інакше будемо бити, блядь. Крім того, стосунки драконіхи і Віслюка, принаймні їх початок, можуть виступати метафорою на реальні взаємодії між чоловіком і жінкою, на їхні ролі у стосунках та їхню поведінку. Типу, він, йолопи, дурень, підлабузник і ліцемір, що за допомогою брехні добивається жінки. Вона ж у свою чергу забита і закомплексована, самотня дивачка, що мріє мати адекватні стосунки, але через власні психологічні проблеми і відсутністю рольової моделі і досвіду прибігає до насильства різного характеру у сторону чоловіка, в якого закохалися. Висновок – Шрек сексистський. Дівчата, ви знаєте, що робить. Але про це поговоримо пізніше. Джепетто продає Пінокіо. Є дві версії. Якщо роздувати шизу, беручи за основу оригінальний роман Карло Колоді, в якому Джепетто зробив Пінокіо з Поліна, яке просто розмовляло, то пиздецовість ситуації полягає у цинічності діда, який, зробивши живу ляльку, яка ще й поводить себе як дитина, не проявив ні краплі симпатії і тупо здав її за гроші. Якщо ж згадати мультфільм 1940 року, в якому ляльку оживила фея, виконуючи бажання Джепетто, то матимемо ми, пані та панове, справу зі справжньою работоргівлею. Уявіть, що старий кожного вечора у своїй майстерні робить нову ляльку, що так мріятиме згодом стати справжнім хлопчиком після того, як фея, яка у долі, звичайно, чергове подарує життя невинній дерев'яній іграшці. А потім живий Пінокіо, проданий за шалені гроші, облажає якусь заможню графиню своїм дерев'яним
носом, чи типу того. Стрьомна хуйня, але ж це не я йобнутий. Якщо пам'ятаєте, Пінокіо стрінги носить, так що тут все не так просто. Расова сегрегація. Взагалі не рідкість у поп-культурі зображати антагоністів фашистами, расистами, ксенофобами і так далі. Це базова схема для створення образу класичного лиходія, якому не потрібні ні предісторія, ні іншої мотивації, хоча очевидно, що для такої складової характеру персонажа, як ненависть до іншої раси, культури тощо, мали місце бути дійсно серйозні предтечі. Якщо, звичайно, йому все життя не впарювали батьки і соціум, що от ці погані, як це зазвичай відбувається в нашому з вами житті. Копатися у мотивації і поглядах Фаркуада нема дійсно ніякого сенсу, бо він не є більшим за карикатуру і іронічним антагоністичним співставленням до Огра Шрека, який в класичній історії виступав би злодієм, а тут, типу, навпаки. Можливо, Коротун якось компенсує свій маленький зріст. Або ще щось інше маленьке, як влучно підмічає сам Шрек. Але це вже більше має зв'язок з його стремлінням стати істинним королем, а не з ненавистю до різних магічних істот. Тим не менш, ця маленька тварота за кадром влаштувала справжній, сука, геноцид, у ході якого загинула принаймні одна істота. І заради чого? Заради пиздатого килима? Чекаю ремейк листа Шиндлера у всесвіті Шрека. Жінка... товар. Приз тригерних симпатій забирає сцена, в якій Фаркуад обирає собі принцесу. Процес демонстрації оформлений, напевно, як пародія на якесь телешоу типу «Холостяка». Чесно кажучи, хзи, не шарю в таких програмах, вибачте. До речі, оригінальне американське шоу стартувало через рік після виходу мультфільму, тому наш всесвіт в порядку, мультики, як завжди, передбачають усе. Я зачепився за цю сцену, бо сценарні генії Шреку вкотре звертають увагу глядачів на глибоку соціальну проблему, що давно укорінилася у культурі і шоу-бізнесі. Сексуального об'єктива. Розповідаючи про принцес, дзеркало не описує їх як людей, не розказує про їх характер, амбіції, бажання. Ні, воно подає цих жінок як товар. Кандидатка номер один. Недалека діваха із далекого-далекого королівства. Полюбляє суші і гарячу ванну. Її хобі – прибирати і куховарити для злих сестер. Привітаємо Попелюшку! Відпускає сексистські жарти і зосереджує увагу саме на зовнішності. На сексуальності. Враховуючи те, що Фаркуаду потрібна принцеса лише для того, щоб стати справжнім королем, тобто лорд хотів тупо використати жінку заради успішного кар'єрного росту, то інші трактування даної комедійної сцени просто не мають сенсу. Але жарт все одно смішний. Кандидатка номер два. Тендітна квітка з країни снів. Живе з сімома чоловіками, проте цнотлива. Ім'я Шрека. Як ми усі знаємо, з німецької слово «шрек» звучить... Ну що за шлюха лаять, блядь? Як ми усі знаємо, з німецької слово «шрек» значить «жах». Це ім'я і самого персонажа Шрека придумав американський художник-мультиплікатор Вільям Стейг. У 1990 році він написав жартівливу казку, яка згодом була взята за основу мультфільму. В цій казці культовий зелений огр описаний і зображений набагато огидніше і мерзотніше, ніж його кіноперсонаж. Очевидно, з яких причин. Оповідання Стейга – це все ж таки рофл, авангард, арт-перформанс, не заточений під масового глядача з метою заробити якомога більше грошей, у тому числі завдяки привабливим героям. І назвати ось це словом, взятим з німецької, не самої милозвучної мови, особливо для англомовного світу, та й не тільки, було доволі дотепним і автентичним рішенням. Але це ім'я написав і озвучив сам автор оповідання на перших сторінках твору. Тобто чудовисько воно належить, так би мовити, постфактум. У мультфільмі Шрек представляється сам. І зверніть увагу на те, як він це робить. О, а ти кльовий. Як тебе звати? Шрек. Шрек? Хіба схоже, що він назвав ім'я, яке належало йому усі роки свого життя? Радше схоже, що він ляпнув першу нісенітницю, що прийшла йому в голову. Бо навіть Віслюк здивувався, промовивши вголос це слово. Це наштовхнуло мене на думку про неймовірну самотність зеленого монстра, який, будучи відчуженим від соціальних контактів навіть з подібними собі і фантастичними істотами, настільки був ізольований у своєму маленькому світі на болоті, що не мав необхідності дати хоч комусь можливість ідентифіковувати його за допомогою імені, за допомогою найбанальнішого маркеру індивідуальності. День за днем він проводив свої літа абсолютно один, подекуди відбиваючись від розлючених селян, що не бачили у ньому нікого, крім чудовиська. Тож навіщо такому монстру-людожеру ім'я? Усі ненавидять і бояться Шрека, навіть не здогадуючись, який багатий і глибокий внутрішній світ ховається за цією грубою, товстою, зеленою шкірою.
Так би сказав я, якби не те саме красномовне інтро, в якому нам доволі жирно демонструють, як Шрек цілком щасливо жив собі на своєму болоті, ганяючи час від часу усіляких рагулів тупо по приколу. Гедоністичний, аскетичний, егоїстичний спосіб життя Шрека. Абсолютний похуй, абсолютний нахуй на усе і усіх. У цій простій філософії душевного спокою Огр настільки преісполнився, що той просто відрікся від власного ж імені, як і від усього непотрібного чи такого, що заважало б йому відчувати кайф цього життя. Ось він справжній герой Айн Ренд, Діоген 21-го сторіччя. Шрек розправив плечі, щоб наповнити наші зади любов'ю і задати питання. Питання, яке не потребує відповіді.